Сезон активних господарських робіт 2015 року розпочався із карколомного зростання цін на енергоносії, що відбилось на ціні асфальту, а отже і вартості ремонту та зведення нових доріг. Виходячи із цього, міською владою було прийнято рішення знайти заміну дорогому асфальту іншим дешевим матеріалом, який по технічних характеристиках йому принаймні не поступався б. Зупинились на дорожній бруківці, яка і дешевша у плані зведення та експлуатації, та має кращий естетичний вигляд. Вибрали варіант бруківки фірми «Магік», яка себе зарекомендувала, одна з найкращих не тільки в Україні, а за межами, товщиною 8 см, де такою бруківкою укладено біля орієнтовно 8 кілометрів під'їзної дороги зі Львова до виробництва фірми «Магік». Та сама текстури, походження і саме тої товщини, яка сьогодні укладається по вулиці Федьковича. Тобто гарантійне обслуговування, експлуатація цієї вулиці буде складати більше 10 років. Досвід із укладання доріг бруківкою та їх експлуатації в надвірній уже є, оскільки в минулому році таким чином була відремонтована вулиця Петрушевича, яка сьогодні, окрім естетичного вигляду, є надійною в експлуатації. Крім того, по вулиці Федьковича в минулому році було замінено значну частину комунікацій, водовідведення та водопостачання, вуличне освітлення та почищено ливневі колектори та каналізацію, що мало б захистити цю частину міста в період інтенсивного водопілля. Перше, дана фірма, яка вже започаткувала і зруйнувала традиції асфальтування комунальних вулиць, зробила в минулому році вулиця Петрушевич. Якщо ми зараз пішли, перше, що перевіряється досвідом, це термін. Практично вулиці вже скоро рік, і вулиця належно несе навантаження. Через вулицю проходять, проїжджають автомобілісти, проходять пішоходи, і вона є окрасою центральної, історичної, авральної, центральної частини міста. Окрім цього, в минулому році поміняли вуличне освітлення. Планується встановлення ще додаткових лежачих поліцейських для того, щоб люди, які будуть перетинати цю вулицю, не підвищували швидкість і не несли загрозу для пішоходів. Але якщо взяти в цілому, таких вулиць стратегічних дуже багато в надвірні. Одна з небагатьох – це вулиця Федьковича, але є інші вулиці, які також потребують ремонту. В місті стосовно доріг розроблено перспективний план, відповідно до якого обрані вулиці та масштаби майбутніх робіт. Окрім цієї вулиці, у цьому році ми плануємо капітально відремонтувати вулицю Галицьку. Також орієнтовно біля 2000 квадратних метрів. І такі водяні паски, які сьогодні не дають пройти дітям, школярам, батькам, де сполучають дві вулиці. Це вулиця 400 років Надвірна і вулиця Хмельницька. Також планується в цьому році зробити. Але саме відійти від стандартів асфальтування сьогодні обов'язок кожного державного службовця, який за невеликі кошти, практично борг, вибирає той будівельний матеріал, який вибирають країни Західної Європи, вибирають столиці центрів Львів, Івано-Франківськ, для того, щоб ми зробили раз і не завжди. При виконанні робіт по ремонту вулиці Федьковича, окрім економії, намагались максимально залучити місцевих підприємців. Після кількох років безперервних робіт вулиця Федьковича в місті Надвірна із однієї із найскладніших та важкопроїзних перетворюється на зразкову, практичну та красиву вулицю міста Надвірна. Можливо, на основі саме цього досвіду незабаром уся центральна частина міста отримає нове обличчя.